9 років у Кам'янському очікували відкриття станції моніторингу якості повітря. І ось нарешті це сталося. От в цій шафі саме знаходиться те обладнання, яке вироблено в Україні, українського виробника. Знаходиться воно в такій захисній шафі, яка захищається від вандалізму, має 2 ступені захисту і всередині також вона має свою систему кондиціонування. 5 стаціонарних постів, так звані ЦУМи – центри управління моніторингом. З метеостанціями обладнали сучасними приладами та програмним забезпеченням. В них беруть проби повітря на наявність пилу та шкідливих викидів. Контролер в онлайн-режимі збирає всі дані та передає на сервер, а потім інформація з'являється на сайті. Найчастіше повітря забруднюють гази, що утворюються в результаті горіння – СО2 та НО2. Ми вже можемо продемонструвати перевищення по таким веществам, як НО2 і по пилі. Це буває определенне время суток. Також в місті Кам'янську встановлена метеостанція, яка заміряє направлення вітру, щоб можна було відслідити, звідки дує вітер, щоб зрозуміти, хто є причиною загрязнення повітря. Один з важливих факторів – устаткування українського виробництва. Це без втрати якості дозволило підтримати вітчизняного виробника та зекономити величезні кошти. Вартість цього обладнання, воно набагато нижче, я підкреслю слово, що набагато нижче, ніж обладнання, подібне обладнання виробників інших країн. Це Франція, Німеччина. Якщо, наприклад, сказати в 100% співвідношенні, то вартість українського десь порядка 30%, а якщо брати іноземне, це порядка 70%. Обладнання вже сертифіковано. Нині станція проходить випробування, працює в тестовому режимі. На неї покладають великі надії. Це дасть нам можливість звертатися в усі інстанції, тобто в екологічну інспекцію, прокуратуру, і мати рычаги воздействия на загрязнителей екологічних нашого міста. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов особисто перевірив запуск станції комп'ютерного моніторингу повітря в місті. Адже стан екології значною мірою впливає на якість життя людей. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.